Вже цього тижня стартує реєстрація до муніципального табору «Діти Дніпра». Перша зміна розпочнеться 31 травня і триватиме 6 днів. Торік через карантинні обмеження табір не працював. Нині ж реєстрація проходитиме онлайн, а відпочинок організують відповідно карантинних вимог. Як табір готується до нового сезону, дізнавалися журналісти відкритого. Лізі 12 років. Дівчина закінчує 6 клас і вже розмірковує, як провести літні канікули. Зазвичай, окрім відпочинку на морі з батьками, відвідує табір «Діти Дніпра». Уже встигла побувати там тричі. Там дуже красива територія, мені там дуже подобалось. Дуже багато мероприятий різних було і конкурсів, і дуже цікаво було. Спортивно-патріотичний табір «Діти Дніпра» працює з 2015 року. У ньому можуть відпочивати діти від 8 до 15 років. За тиждень зміни відпочивальники можуть долучитися до розважально-пізнавальних квестів, спортивних ігор та майстер-класів. Також на дітлахів чекає школа скаутського руху та козацького гарту. У 2019 році нами закінчено комплексну реконструкцію табору, відновлено повністю корпуси, повністю зроблена реконструкція внутрішньої частини та зовнішньої частини. Корпуси утеплені, в зовнішній частині замінена підлога, замінені стелі, замінені дахи у корпусах, ті ж самі роботи проведені з їдальнею, повністю оновлено меблі, закуплено та встановлено нові. Та у 2018 році нам закінчено будівництво сучасного басейну. У 2020-му табір не працював через пандемію. Втім, цьогоріч там запровадили протиковідні заходи. Тож двічі на день вимірюватимуть температуру дітлахам та персоналу. Працівники носитимуть маски, а ось батькам відвідувати малечу заборонили. Це в нас було завжди. Це нічого для нас не зміниться. У нас завжди був температурний скринінг. У нас завжди була справка від лікаря. Кожна дитина, коли приїжджає на пункт відправлення, вона має з собою справку від лікаря. Табір «Діти Дніпра» безкоштовний. Його фінансують коштом міського бюджету. Реєстрація на відпочинок розпочнеться 21 травня о 9-й на сайті комунального підприємства «Оздоровлення та відпочинок». За літо в таборі планують оздоровити майже 4 тисячі дніпровських школярів. Стас Коновалов, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».